Мы сейчас делаем основной упор, чтобы получить график обновления транспортных средств, график капитальных ремонтов, замены кузовов, то есть интерьеров, салонов и тому подобное. Только при таких условиях мы сможем разговаривать в дальнейшем о повышении тарифа на проезд. За яких умов ви платили би за проїзд в маршрутках більше, ніж зараз є ця вартість? І платили б взагалі? Вважаєте таку ціну правомірною? Ну, думаю, що ні. Чому? Ну, тому що дорого. Утром їхати – це нереально. Маршрутки забиті. Забиті, вони ще і сломані часто. Скільки він вже історій, що колеса відвалюються, це ж взагалі страшно їздити. Якщо зарплати підняти, звісно, можна би було платити більше, але в нашому випадку це ніяк. Ні, не готова. Чому не готова? Ну, тому що зарплати наші залишають бажати кращого, і як би платити більше не хочеться. Якщо б у мене була європейська пенсія, да? Я платила по європейським цінам, розумієте? І навіть не протестувала б, і не спорила б. Но так как мне платят по этим ценам, пускай берут с меня по этим ценам. А куда же денешься? Ну, наверное, как все. А лучше не платить много, лучше меньше, понятное дело. Если бы зарплата была выше и водители более приветливые,